Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути стильні снікерси для хлопчика від бренду Cat & Jack. Модель завищена, виготовлена із шкірозамінника. Фіксують ніжку дуже добре за допомогою шнурівки та замка-блискавки збоку. Всередині з м'якою підкладкою. Підошва досить цупка, виготовлена із гуми. Така підошва дуже добре підходить для активних дитячих ігор. Такі снікерси дуже модними та практичними. Якщо вони вам сподобались, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині ellamami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, доброго вам дня!